Державна прикордонна служба розпочинає видачу документів, які дають право перебувати в прикордонній смузі завширшки 5 кілометрів від лінії державного кордону. Особи, які перебувають в прикордонній смузі з метою проведення робіт, такі дозвіл дається на рік, а також особи, які в'їжджають в прикордонну смугу, наприклад, на певний період часу, наприклад, до відпочинок в якомусь курортному населеному пункті, вони вказують певний строк то це строковий дозвіл на в'їзд в прикордонну смугу. Аби отримати відповідний дозвіл, потрібно подати звернення у прикордонний загін, у чиєму підпорядкуванні знаходиться ділянка кордону, яку ви плануєте відвідати. Після чого прикордонники надають перелік необхідних даних, які варто вказати, аби отримати дозвіл. Під час заповнення бланку потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові, населений пункт, у якому громадянин планує перебувати, мету візиту та терміни. Дозволи для видачі фізичним особам та юридичним особам. Щодо стосується юридичних осіб, то треба оформити звернення до органу охорони державного кордону, в межах якого особа планує заїхати в прикордонну смугу. Подаються наступні документи: копія, значить, копія паспорту чи документ, який підтверджує особу, документ, який підтверджує громадянство, документ, який підтверджує мету перебування, підстави, а також треба вказати в зверненні вид дозволу та строк його дії. Варто зазначити, отримання дозволу для фізичних та юридичних осіб дещо відрізняється. Для юридичних осіб копії документів, що містить інформацію про юридичну особу, її місцезнаходження, вид та місце проведення робіт, а також перелік фізичних осіб, які будуть заїжджати в прикордонну смугу, а також перелік транспортних засобів з їх реєстраційними номерами. Орган Державної прикордонної служби не пізніше 10 робочих днів з дня надходження звернення приймає рішення про надання дозволу, про відмову в наданні дозволу або про визнання даного дозволу недійсним. Проходить по формі звернення громадян відповідно до прикордонного загону. Якщо вся інформація зазначена вірна, то ми відповідно вивчаємо її та оформлюємо рішення про надання дозволу та повідомляємо особу. Протягом 10 робочих днів нам дається час для вивчення інформації та оформлення рішення, і протягом однієї робочої доби ми маємо довести до особи інформацію про надання або відмови в наданні дозволу. Можлива також подача колективного звернення. Громада може обрати відповідну особу, яка збере необхідні дані та подасть документ для отримання дозволу на перебування одразу для декількох осіб. Це, в свою чергу, пришвидшить опрацювання паперів в Державній прикордонній службі та спростить отримання громадянами необхідного документу. На самому пункті може з'явитися особа, яка зацікавлена і представляє органи громади з питання отримання дозволів. Що це таке? Це на цю особу, особа, яким потрібно отримати дозвіл, оформлює доручення на вчинення дій. Відповідно, ця особа від імені інших співгромадян звертається до органу державного кордону, і на цю особу скеровані дозволи на право перебування про несмузі. Також прикордонна служба назвала категорії осіб, яким такі дозволи отримувати не потрібно. Не потрібно отримувати такі дозволи особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону в пунктах пропуску через державний кордон, водіям вантажних автомобілів та супроводжуючим їх особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою здійснення перевезення, особам, рух яких починається та закінчується межами прикордонної смуги, що рухаються автомобільними дорогами загального користування державного значення, залізничним транспортом, залізничними шляхами сполучення, частина яких проходить по ділянках місцевості, де встановлено прикордонну смугу, без виконання зупинок, виходу на залізничних станціях у прикордонній смузі. Наразі на опрацюванні поданих дозволів у Мукачівському прикордонному загоні знаходиться близько 300 звернень. Та прикордонниками надано вже понад 100 документів, які дозволяють перебувати у прикордонній смузі. Як зазначають охоронці кордону, відмов поки не було. На опрацюванні біля 300 звернень громадян. Станом на сьогодні добу ми видали біля сотні відповідь про надання
дозволів на перебування, проживання. Відмов ще не було. Варто зазначити, що дозвіл надається на термін від декількох днів до одного року.